І погляньте лише на цю красу. Як класно виглядає ця футболочка з пайетками для дівчинки від Zara. Я зобов'язана просто показати вам це зблизька, тому що вона дуже гарно переливається, дуже класно ось так світиться. Маємо короткі рукавчики, ліхтарики, такі достатньо об'ємні, що дуже стильно, а також актуально у цьому сезоні. Зручний круглий виріз горловини і також згаду для зручності при одяганні. Є такий малесенький виріз крапелька і ось такий малесенький схований гузчик. Дуже легко, швидко одягати. Ще раз вам покажу, дуже класно виглядається футболочка. І всередині, аби нічого не кололо, маємо додатково ось таку дуже ніжну і приємну на дотик підкладочку, тому можете не турбуватися, пайетки не будуть колоти вашу дівчинку. Дуже класний такий святковий футболочка. Я думаю, ваша дівчинка буде просто в захваті. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково зайдіть на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити цей топ онлайн, навіть не виходячи з дому, що значно зекономить вам час. Тож, вдалої вам покупки, друзі!